медичному центрі «Ехомед» проводяться унікальні дослідження. Ми стараємося бути першими, найкращими завдяки таким працівникам, як Андрій Філіпський, який може обстежувати суглоби, м'язи, нерви. А чому? А він вам розкаже. Доброго дня, шановні колеги. Мене звати Андрій Філіпський. Я лікар ультразвукової діагностики, асистент кафедри променевої діагностики Львівського національного медичного університету імені Данила Галицького. І справді зона інтересу моїх зацікавлень в плані діагностики є досить велика і досить нетипова. Як згадала вже керівник нашого центру, справді основним напрямком моєї діяльності є обстеження опорно-рухового апарату з різних причин, з різних, скажімо, і травматичних, і вікових наслідків, по яких до нас звертаються пацієнти. В основному це є великі парні суглоби, це є суглоби кістей, це є суглоби стоп. Також до спектру моїх досліджень відноситься ультразвукове обстеження хребта, методика, яка була розроблена приблизно на початку 2000-х років професором Кінзерським, і я являюся його учнем. Також я виконую обстеження немовляток, кульшові суглоби по методиці Рейнхарда-Графа і так само обстеження шийного відділу хребта. З новітніх методів, то що тільки приходить в загалом медицину світову і тим більше на терени України, я проводжу обстеження м'язів на предмет дегенеративних змін, також периферичних нервів і сплетень в співпраці з Центром нервових захворювань та поліневропатій обласної лікарні, який займається рідкісними орфанними захворюваннями в неврології. Також до сфери моїх зацікавлень відноситься обстеження в такій відносно і новій, і не дуже новій сфері, яка є на теренах нашої країни і теренах країн-сусідів досить сильно розповсюджена. Це є так звана косметологія. І ви всі спитаєтесь, навіщо УЗД в косметології? Насправді маємо проблему таку, що останнім часом все більше немедичних працівників стараються з метою якихось, скажімо, якоїсь фінансової вигоди піти в косметологію, бо думають, що це є легко, що це є фактично легкі гроші. Насправді так не є. Чому? Тому що, щоб розуміти, що ви робите втручання фактично здоровій людині з метою покращення її зовнішності, треба глибоко мати знання про анатомію, про фізіологію, про функціонування того чи іншого організму, знати медицину невідкладних станів. Чому? Тому що всі ці процедури, вони є інвазивні, вони проходять дуже близько до фізіологічних судинно-нервових пучків і різних колатералів, які можуть напряму завдати часом дуже навіть непоправних, а інколи смертельних наслідків. Тому, скажімо, є актуальним цей напрямок досліджень, тому що маємо дуже багато зараз різного роду ускладнень, і місцевих, і загальних для організму, і дуже важливо вчасно виявити, скажімо, той філер, чи він якісний, чи він неякісний, в яку ділянку він був введений, куди він змістився, яке ускладнення він фактично дає, чи це є пережимання судини, чи це є потрапляння філеру в саму судину. Тому фактично такі випадки вони є досить сильно обмежені в часі, і ми часом виконуємо такі обстеження ургентно. Дуже важливий так само напрямок є обстеження периферичних нервів після травм і, зокрема, після різного роду втручань з приводу утворових процесів. Це обстеження, воно є більш чутливе і більш достовірне, ніж магніторезонансна томографія, тому що структури, особливо периферичні нерводілянці плеча, передпліччя, вони є маленькі по своєму розміру, вони досить поверхнево розташовані і, на жаль, так чітко, як би фахівцям хотілося, під час обстеження на МРТ вони не візуалізуються. Тим більше перевагою нашого обстеження ми показуємо обстеження в реальному часі і можемо перевірити, чи дійсно накладений нервовий шов правильно. Зокрема, так само це важливо є і в хірургії кисті, коли зшиваються сухожилки. Ми можемо провести функціональні проби, перевірити, чи дійсно тримають шви, чи дійсно правильно зшиті сухожилки. Крім широкого спектру діагностики, також в нашій клініці проводиться і лікувальний метод неінвазивний для організму. Називається він ударно-хвильова терапія. Розроблений він був швейцарськими і австрійськими фахівцями всередині 80-х років. І в нас стоїть сучасний апарат австрійської фірми Storz Medical. Що це таке ударно-хвильова терапія? Це, по суті, є фізпроцедура,
Але вона в першу чергу розроблялася для пришвидшеного відновлення і реабілітації спортсменів різних напрямків спорту після травм. Тому щоб не вдаватися до допінгу, Олімпійський комітет трошки, скажімо, медичну спільноту дослідників простимулював в тому плані, трохи зменшивши оті рамки можливості застосування різних адаптогенів, різних препаратів, які нарощують м'язову масу, фактично до мінімуму. Стимулював дослідників винайти якийсь новий, безпечний, нешкідливий метод відновлення і лікування, який би не давав переваги одним спортсменам над іншими. І так фактично появилася ударно-хвильова терапія. Як і все добре, на жаль, до України вона дійшла трошки з запізненням в добрих 25 років. Перші згадки про ударно-хвильову, принаймні на Західній Україні, це район 2006-2007 року. Я це лікування проводжу з 2015 року. Проходив кількаразове навчання в Австрії, в місті Зальцбург, з приводу методики проведення ударно-хвильової терапії. Це є швидкий, якісний, ефективний метод лікування патології сухожилків, зв'язок, розслаблення м'язів при м'язових різних спастичних станах, при знятті болю при різній вертеброгенній патології. Але, звичайно, що це не є панацея, і як кожен метод, цей метод має свої і покази, і певні протипокази. До протипоказів належать онкологічні захворювання, хвороби крові, такі як гемофілія або тромбофілія, наявність активного тромбофлебіту чи флеботромбозу в ділянці, де проводиться процедура, і загальні термінальні стани, які загрожують фактично життєдіяльності людини. І, власне, індивідуально призначається кожному пацієнту. Ми діємо по швейцарському протоколу. Метод є ефективний, багато спортсменів в нас вже в клініці пройшло лікування. З найпоширеніших патологій, які в нас дуже часто лікуються, це є запалення сухожилків ліктьового суглобу, так звані епікондиліти, це так звані п'яткові шпори, це є післятравматичні наслідки патології зв'язок мілкоступневого суглобу, колінного суглобу, сухожилкового апарату. Хронічна тривала проблема футболістів – це є сухожилки привідних м'язів в зоні кріплення в паху, чи сухожилки сідничних м'язів в місці кріплення до великого верхньостегнової кістки. Також так званий плечо-лопатковий періартрит або запалення сухожилків ротаторної манжетки плечового суглобу. За допомогою ударно-хвильової терапії також можна позбутися зваблень, які є в сухожилках, якщо вони середньої або низької щільності, і які викликають запальний процес в сухожилках. В більшості, знову ж таки, це стосується плечового суглобу. Обстеження в нашій клініці абсолютно без виключення проводяться на високоякісному медичному обладнанні фірми Siemens і фірми General Electric. Це є апарати нового покоління, високого класу, які укомплектовані всім набором необхідних датчиків і всіми необхідними програмами для обробки обстежень і зображень тої чи іншої органу чи системи органів в організмі людини. Це, власне, є апарат ударно-хвильової терапії фірми Stotz Medical. Він ось такий компактний, мобільний. Працює він по досить простому принципу. Всередині знаходиться компресор з ресівером і блок управління. По цьому шлангу подається повітря під певним тиском до робочої частини. Всередині знаходиться направляюча, по якій ковзає титанова кулька, покрита вольфрамовим напиленням, і вона б'є по цій нержавіючій мембрані, яка, власне, притуляється до тіла пацієнта. Керування здійснюється з цією простою робочою панелью. Ми виставляємо індивідуально, в залежності від програми процедур, які ми проводимо пацієнту, тривалість процедури, вона не в хвилинах, вона в кількості ударів, частоту нанесення тих ударів і, відповідно, глибину проникнення. Тобто, коли пацієнт приходить з вираженим больовим синдромом, перших 1-2 процедури ми, скажімо, застосовуємо такий по протоколу більш щадящий режим проведення для того, щоб організм адаптувався, з наступним посиленням до 4-5 процедури
фактично для досягнення клінічного ефекту. В більшості випадків курс лікування 4-5 процедур, кратність проведення раз на тиждень, інтервал приблизно 6-7 днів. Що стосується ударно-хвильової терапії, показів насправді є дуже багато, але ми не працюємо в режимі самолікування, тобто цей метод він обов'язково мусить бути аргументоване його застосування. Обов'язково має бути пройдена консультація лікаря-травматолога-ортопеда, він визначає покази до проведення цієї процедури. І бажано паралельно, особливо якщо це стосується м'якотканинних структур, зв'язок, сухожилків, м'язів, перед проведенням процедури ультразвукове обстеження для чіткої верифікації локалізації патологічного вогнища, що в подальшому досить істотно може впливати на сам протокол індивідуальне проведення лікування, на частоту процедур і на їхню тривалість відповідно. Що стосується ефектів, за рахунок чого досягається ефект ударно-хвильової терапії? По-перше, це є механічний вплив оцих ударних хвиль на рецептори больової чутливості, за рахунок чого вони стають менш чутливі до подразників власне патологічного вогнища. Друге, це є локальна стимуляція мікроциркуляторного русла, локальна стимуляція кровоплину. І третій і найосновніший ефект – це є досягнення стимуляції внутрішнього шару, так званої вистілки або ендотелію, який так само є важливим ендокринним органом в нашому організмі. І при правильній стимуляції, зокрема методом ударно-хвильової терапії, він здатний виділяти в місці, де для цього є необхідність, наші фактори росту і так звані протизапальні цитокіни. Це є наші власні протизапальні речовини, які виділяються тільки на потребу. Чому ж, власне, скажімо, спитаєте ви, ті речовини самі по собі не виділяються? Тому що дуже часто пацієнти приходять вже з заданою з хронічною патологією. І відповідно і іннервація, і кровопостачання даної ділянки набагато є порушена і погіршена. І щоб, умовно кажучи, нагадати організмові, що є патологічне вогнище, що його потрібно полікувати, існує метод ударно-хвильової терапії. Це є метод локальної стимуляції. Під час процедури ми не вводимо жодних препаратів, ми не наносимо жодних лікувальних кремів і мазей. Максимум наноситься гель для ультразвукового дослідження на поверхню шкіри, щоб легше і безболісно, без натягу шкірних покривів рухався робоча частина датчика апарату. Тобто, фактично, весь процес відбувається всередині. Ми тільки організм стимулюємо, організм робить все сам. В нашому медичному центрі проводиться якісна, спеціалізована і швидка в розумних мірках цього поняття діагностика на сучасному медичному обладнанні. Що важливо, для періоду пандемії ми працюємо всі в окремих кабінетах з забезпеченням всіх санітарних протиепідемічних умов. Заключення, діагноз фактично формується за кілька хвилин після обстеження. Наші переваги в тому, що відразу в нашому центрі приймає лікар-травматолог-ортопед, який може і проконсультувати, і призначити консервативне лікування, і сформулювати покази до ударно-хвильової терапії. А також в нашому центрі виконується так само новітній метод лікування. Він вже є інвазивний, інтервенційний. Європейськими і американськими дослідженнями доведено його ефективність. Метод, який називається плазмотерапія, або в народі ще його називають уколи плазми. Це є виготовлення спеціального препарату з власної крові, з венозної власної крові пацієнта, який складається з тромбоцитарної маси, насиченої факторами росту, і з плазми крові, також насиченої корисними речовинами. І він має строгі свої методи показу. Проводиться це в нас під живим онлайн-контролем ультразвукової навігації. Ми чітко бачимо, куди рухається голка, і відповідно необхідне лікування, необхідний препарат ми можемо довести чітко в місце, куди це потрібно, мінімізуючи ушкодження оточуючих структур, особливо периферичних судинно-нервових пучків. Звертайтесь до нас. В нас якісно, в нас надійно і в нас безпечно.